Я вважаю, що ти повернувся у свою рідну домівку. А я вважаю, що цей день всім сподобався. Так розпочинається перше заняття проєкту «Співдія заради дітей», який від сьогодні розпочав свою роботу в обласному центрі, розповідає керівник проєкту Владислав Гребенюк. Говорить, даний проєкт направлений на дітей внутрішньопереміщених осіб. Планується 4 групи, а проєкт розрахований на 9 місяців, під час якого кожного місяця будуть набиратися окремі групи діток, з якими будуть займатися підготовлені ментори. І кожного заняття будуть по 3 години, будуть проходити максимально інтерактивно, весело і цікаво. 2 місяці в обласному центрі проживає разом з сім'єю 8-річна учасниця проєкту Ярослава. Приїхала дівчинка із Запорізької області. Сьогодні відвідала перше заняття з малювання. Я малюю свого тигра Белу. Будинок, соняшник, сонечко, морозиво, двер, гойдалка, земля, пісочок і все. У квітні жителька Харкова Марина разом зі своїми 2 синами приїхала до Хмельницького. Розповідає, звідки дізналась про проєкт для дітей. Я моніторю в інтернеті через телеграм-канали, де є які заняття для дітей. Бо ми вже ходили на одні. Побачили про цей проєкт, заповнили анкету і буквально на минулому тижні мені передзвонили, запросили прийти сюди з дітками. Відбір педагогів здійснювався на всеукраїнському рівні, говорить керівник проєкту. Кожен ментор заповнював відповідну анкету, потім проходив довге навчання. Був великий конкурс, під час якого обиралися дійсно краще з кращих, тому що потрібно працювати з дітьми. Для того, щоб працювати з дітьми, потрібно мати необхідну компетенцію. Відбір менторів пройшла Аліна Котлячкова, яка готує програму проєкту «Співдія заради дітей». За її словами, це безпечний простір, де дитина отримує психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти. Ми займаємося з ними руханками, різними творчими заняттями. У нас немає ні читання, ні математики. Тобто діти творчо підходять, розвивають свої здібності. Ми не тільки в цьому приміщенні знаходимося, ми також будемо виходити на вулицю. Будуть у нас гарні, цікаві прогулянки, квести. Учасниками занять є діти від 5 до 12 років, які працюють по групах, каже менторка. У нас дітки поділені, тобто у нас від 5 до 8 років, від 8 до 10 і 11-12. Групи будуть поділені, щоб більш було цікаво в цій віковій групі знаходити спільну мову, ну і нам налаштувати дітей, тому що для кожної групи ми створюємо трішки іншу якби творчість, так само креативність або ігри. За словами керівника проєкту, аби потрапити на заняття, батькам необхідно заповнити анкету у телеграм-каналі. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.